До Смілянської пожежно-рятувальної частини виклики почали надходити з 2 години ночі. Спочатку повідомили, що фура не може виїхати з заглибини у долині Квіті, що на Загреблі, на 268-му кілометрі дороги на Кам'янку. Дзвінки продовжувалися всю ніч. О 6 ранку на тому ж місці стояли вже 12 фур одна за одною. Наразі рух не перекритий, звільнено одну полосу для проїзду інших автомобілів. Також о 8:40 сьогодні зранку на чергову лінію поступив дзвінок, що у центрі міста розвернуло іншу фуру, і вона чинила перешкоду для проїзду транспорту. Рятувальники виїхали, розвернули автомобіль, і він продовжив рух у своєму напрямку. В районі Смілянської районної лікарні витягли 2 фури, а вже згодом рятувальники розчищали повалені дерева на дорозі в селі Костянтинівка. У ці дні негоди смілянські рятувальники працюють у посиленому режимі, вони завжди готові прийти на допомогу населенню. Проте є велике прохання до громадян: у зв'язку із складними погодними умовами намагайтеся не виїжджати зайвий раз на автомобілях.